Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Ми поступово наближаємося до зими, і з кожним днем зростають ризики російського енергетичного терору. Тому ми готуємося до усіх сценаріїв, посилюємо активну та пасивну оборону енергооб'єктів, акумулюємо міжнародну допомогу. Фонд підтримки енергетики України разом з анонсованими внесками вже перевищив 300 мільйонів євро. Серед лідерів підтримки Євросоюз – Німеччина, Швеція, США, Велика Британія. За ці кошти купуємо трансформатори, турбіни, конектори, обладнання для магістральних мереж та багато іншого. Впевнений, що солідарність світу допоможе нам успішно пройти зиму і вдячний усім країнам, усім партнерам за цю підтримку нашої енергетичної стійкості. Сьогодні уряд також схвалює угоду, що дозволить залучити ще 250 мільйонів євро від Європейського Союзу на швидке відновлення. Йдеться про відбудову мостів, залізниць, шкіл, дитсадків, лікарень, житлових будинків. Ці кошти підуть і на підтримку українських аграріїв. Дякуємо європейським союзникам за постійну, надійну допомогу. З початком опалювального сезону також важливим є питання надання державної підтримки вразливим категоріям населення. Наразі субсидії на оплату житлово-комунальних послуг отримують 1,3 мільйони родин. У середньому в жовтні це було близько 760 гривень на сім'ю. Також 1,2 мільйона сімей отримують пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Середній розмір таких пільг – 850 гривень на місяць. Серед іншого, за необхідності родини отримують субсидії на тверде паливо, граничний розмір яких складає 7 тисяч гривень на домогосподарство в рік. Цієї суми, на жаль, не вистачає для покриття потреб. Тому сьогодні за підтримки партнерів запускаємо експериментальний проект щодо додаткового забезпечення населення дровами. Граничний розмір субсидії на придбання твердого пічного побутового палива тепер зросте більш ніж удвічі і складатиме 16,2 тисяч гривень на рік для однієї родини. Уряд продовжує курс на створення максимально зручних умов для започаткування та ведення підприємництва в Україні. Сьогодні переводимо експериментальний проект «Є-підприємець» на постійну основу. Йдеться про можливість за допомогою кількох кліків на порталі «Дія» отримати цілий пакет послуг. Державна реєстрація фізособи-підприємця, реєстрація змін до ФОП, повідомлення про використання єдиного рахунку, реєстрація платником єдиного податку або платником ПДВ, відкриття банківського рахунку. Загалом комплексна послуга «Є-підприємець» включає 12 опцій. Таким чином ми прибираємо бюрократію, радикально заощаджуємо час людей, які хочуть розпочати та розвивати власну справу, оптимізуємо процес надання публічних послуг. Діджиталізація залишається нашою наскрізною політикою. Маємо амбітне завдання за наступні 3 роки запустити 63 нових цифрових продукти. Український бізнес демонструє високу адаптивність до умов воєнного часу та має позитивні очікування на майбутнє. Тому наша мета – максимально сприяти його розвитку. Зокрема, сьогодні удосконалюємо грантову програму для ветеранського бізнесу. Від початку дії ветеранського компоненту програми «Є робота» захисникам та їхнім рідним уже погоджено грантів на 59 мільйонів гривень. Тепер же за кошти гранту можна буде оплатити оренду нежитлових приміщень або землі. Сума гранту стане більш диференційованою залежно від категорії отримувача та кількості робочих місць, які будуть створені. А загалом ветеран зможе отримати максимальний грант на суму 1 мільйон гривень, члени його сім'ї на суму до 500 тисяч гривень. Тож, працюємо на перемогу, на посилення України, на відбудову та створення сучасної конкурентної економіки. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!